інакше, оті зобов'язання, які є або в законодавстві України, або які уряд на себе брав, вони є дотримані. Для цього треба побачити конкретні рішення комітету і конкретні таблиці. Я би не виключала ситуацію, що сьогодні ми будемо працювати досить довго, але принаймні посхвалюємо ось ці законопроекти, зміни до бюджетного кодексу, на основі яких можна розрахувати проект бюджету. А вже далі, якщо буде спроба його внести в зал, наскільки він може знайти підтримку і наскільки це, ну, побачимо сьогодні, звісно, але мені здається, що так, що ми ще зможемо попрацювати і в четвер ночі. Зауваження наших міністрів, міністра освіти, про підняття зарплати вчителям, воно було схвалено раніше урядом, і ми за це проголосували вже в залі. Ви знаєте, що це прийнято на 50%, плюс серйозний відрив між вчителем другої категорії встановлено і мінімальною зарплатнею, бо ми прибрали всі ці неузгодження, які стосувалися соціальної сфери. Далі, якщо там будуть збережені цифри військово-оборонного бюджету, тому що це наша ключова вимога, то, звичайно, ми підтримаємо цей проект, який сьогодні розглядається.